Сьогодні відбувається конференція «Безбар'єрність мистецтва та освіта», організованої Департаментом культури міжнародного співробітництва європейської інтеграції, а також 8-ю школою мистецької освіти, музичною школою міста Одеса. На сьогоднішній конференції зібралися учасники з наших школ міста Одеси, Одеської області, а також присутні дистанційно представники шкіл багатьох міст і регіонів України. Це важливий захід, який продиктований часом, який вимагає державна стратегія безбар'єрності, а також вимагає сучасні підходи до інклюзивності і безбар'єрності у міському просторі, а також в закладах освіти. Сьогодні ми говоримо не тільки про людей з особливими потребами, які вимагають організації простору і налаштування інфраструктури для таких дітей і людей, а також про програми освіти і про індивідуальний підхід до підготовки і дитячої мистецької освіти дітей, які мають різні особливі потреби. Я думаю, що цей захід буде початком роботи в цьому напрямку для всіх наших шкіл, для того, щоб наші програми відповідали сьогоднішнім сучасним вимогам. І також в підготовці кадрів, підготовці вчителів в наших мистецьких школах. Тому ця конференція дуже важлива.